З вами сьогодні свято, але, знаєте, кажуть, що програний бій – це не означає, що програна війна. У нас сьогодні перед грою була ситуація, що ми виграли війну, але не програли жодного бою. І мені думали, дуже було важливо, щоб ви сьогодні в останній грі показали, по-перше, чемпіонську гру, по-друге, здобули впевнену перемогу і підтвердили свій статус чемпіона. І сьогодні, я чесно вам скажу, з цих ігор, що я бачив, мені здається, на мою суб'єктивну думку, що сьогодні була найкраща ваша гра. І це була справді чемпіонська гра, від якої ви отримали задоволення, і ті купа людей, купа дітей з академії теж отримали задоволення. Тому я вам за це дуже-дуже дякую. І ще я хотів згадав собі, зараз заходячи сюди, згадав таке саме наше коло в Мілані. І пам'ятаєте, я казав, що ми обов'язково повернемось. І сьогодні ми зробили, там, вірніше, тиждень назад, ми зробили цей крок, да, щоб повернутися знов туди, до лона тих найкращих клубів Європи. І я впевнений, що ми туди повернулись вже сильнішими. Сильнішими ментально, сильнішими з точки зору досвіду. Я впевнений, що і майстерність ваша виросла однозначно. І ми там будемо точно сильнішими. І точно ми ще здивуємо багатьох. Тому я вам дуже дякую за цей прекрасний сезон. Ніхто не забере нашу пристрасть.
Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.